Вітаємо вас! В ефірі «Подільська панорама», у студії Віталій Постемський, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Сьогодні у випуску. Гречка – 40 гривень за кілограм. Агрогастрономічні міфи та реальність. Діти рахують дні, а батьки – кошти. Скільки витрачає родина на підготовку дитини до шкільного сезону? Спортивна форма замість білих халатів. Медична збірна України на чолі з хмельничанином виграла Кубок світу з футболу серед лікарів. В обласному центрі завершився набір до патрульної служби. За попередніми даними, понад 4 тисячі краян виявили бажання працювати в поліції. Надалі кандидати в полісмени пройдуть 4 етапи відбору. Нагадаю, 6 серпня у Хмельницькому розпочали прийом заяв до підрозділу правоохоронців нового покоління. Всього ж повинні відібрати 250 полісменів. Досить багато приходить таких студентів, які закінчили от наразі десь в 14-му році, в 13-му році закінчили університет, яких не мають працевлаштування, вони не мають досвіду роботи з іншим, десь в якихось інших організаціях. Дуже багато от прокуратури багато подають, з прокуратури також, юристів, правознавців досить багато подають таких, що не мають офіційного працевлаштування і хочуть стабільної роботи. По відсотках можна сказати, що от ми прийняли анкет зараз 2200 офіційно, а всі інші були в електронному варіанті зареєстровані. Тобто приблизно однаковий був відсоток як при поданні письмово, так і в інтернеті. На Хмельниччині судитимуть екс-міліціонера, котрий застрелив свого колегу. В квітні цього року правоохоронець з Шепетівського району після закінчення чергування у складі добової слідчо-оперативної групи не здав табельну зброю. І пішов із ще одним дільничним інспектором розслабитися. Без алкоголю не обійшлося. Коли вже були добре на підпитку, почали з'ясовувати стосунки за допомогою табельної зброї. Випадковий постріл став смертельним. Обвинуваченого звільнено з органів внутрішніх справ. Йому загрожує покарання у вигляді обмеження волі на строк від 3 до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. Забезпечувати охорону громадського порядку в Старокостянтинові відтепер буде велосипедний патруль. Старокостянтинівський райвідділ міліції долучився до експерименту, який запровадили у Хмельницькому. Це дасть змогу набагато швидше реагувати на правопорушення та належно забезпечувати охорону громадського порядку, повідомляють у райвідділі міліції. Нагадаю, у Хмельницькому парк імені Чекмана охороняють 4 велопатрулі. Окрім того, міліціонери на велосипедах патрулюють вулиці і в Дунаївцях. Літо, до побачення, здрастуй, школо. До початку нового навчального року лічені дні, тож батьки і діти активно міряють, торгуються та купують. І поки малеча радіє обновам, батьки вживають валер'янку. Цьогоріч ціни на шкільне приладдя та форму не тільки кусаються, а подекуди і шокують. Скільки ж коштує зібрати дитину до школи, дізнавалась наша кореспондентка. Від канцелярії до форми. Шкільні ярмарки в обласному центрі нині ледь не на кожному кроці. Товарів на будь-який смак та гаманець вистачає і на ринку, і в магазинах. Попри те, що список необхідних речей здається нескінченим, полиці тут не штурмують, кажуть продавці. Найдорожчі пункти – шкільні сумки та форма. Рюкзаки усіх кольорів веселки спеціально для хлопчиків та дівчаток, звичайні та ортопедичні, тішать око, та не гаманець. Найпростіший обійдеться у 350 гривень, найдорожчий – майже у 1000. До того ж, рюкзак потрібно заповнити. Зошити, щоденники, ручки, альбом, олівці. Найдешевший зошит на 12 аркушів коштує 2 гривні. Загалом канцелярія від А до Я потягне на 500 гривень. І це не найвища ціна. Бо виробники добре орієнтуються на вподобання школярів. Яскрава модна картинка та ще у твердій політурці обійдеться значно дорожче. Ще одна стаття витрат – шкільна форма. Зібрати хлопчика дорожче, ніж дівчинку. Та продавчиня Ада зізнається, ажіотажу цьогоріч на її товар немає. У мене є вітчизняний виробник в основному, а є турецький. Піджак окремо стоїть дитячий, от, 630 гривень. Костюм стоїть дитячий 760 гривень, підросток стоїть 860 гривень. Люди ж в основному зараз не мають грошей, просять дешевше.
Ще до школи необхідно прикупити кілька сорочок чи блузок, спортивний костюм та кросівки. А це ще як мінімум 500 гривень. За словами продавців, усі ціни проти торішніх зросли вдвічі. Тож, аби зібрати дитину до школи, краянам знадобиться щонайменше 3 тисячі гривень. Та якщо пощастить втрапити на акції чи торішні колекції, гроші все ж вдасться зекономити. Тетяна Пресикар, Юрій Чорний для інформаційного випуску. До інших тем. Кілограм гречки за 40 гривень – чергова вигадка песимістів. Так коментують аграрії чутки, що з'явилися у засобах масової інформації. Кажуть, крупи з нового врожаю буде достатньо і за прийнятною ціною. Більше турбує нині посуха, що перешкоджає сіяти озимину. Анна Михайловська продовжує аграрно-гастрономічну тему. Високі температури і відсутність навіть натяку на дощ, якого хлібороби чекають більше місяця. Така ситуація не сприяє ефективному землеробству, кажуть фахівці. Проте хлібороби краю вирішили не порушувати оптимальні агротехнічні строки і все-таки розпочали сівбу озимих культур. Поки що тільки ріпаку. На півночі області все-таки пройшли деякі опади, і на сьогоднішній день вже проходить посів озимого ріпаку. Його вже посіяно понад 17 тисяч гектарів, це майже 30% до необхідної кількості. Я сподіваюся, що все-таки погодні умови дадуть можливість нам провести посів як ріпаку, так і озимих зернових культур у визначені строки і в повних обсягах. Одночасно з посівом озимого ріпаку аграрії краю збирають пізні культури, зокрема гречку. В більшості районів вже приступили до збирання гречки. На сьогоднішній день вона обмолочена на площі понад 3 тисячі гектарів, це майже 30%. Намолочено 4,5 тисячі тонн при середній урожайності 14 центнерів з гектара. Ну, рівень урожайності досить високий такий, бо в нас середньорічна урожайність складає десь 10-10,5 центнерів, в цьому році 14. За останні кілька років площі під гречкою в агроформуваннях області скоротилися майже втричі. Головна причина – культура стала нерентабельною. І хоча її виробництво не є високозатратним, але й заробити на ній досить важко, кажуть аграрії. Зовсім інша ситуація з цінами на сою. Ця культура якраз користується попитом. Наразі сільгоспвиробники Хмельниччини почали її збирати. Загалом на сьогодні зернові в краї зібрані з понад 63% площ. За основними показниками наш регіон традиційно у лідерах. Валовий збір зернових культур становить 1 мільйон 750 тисяч тонн при середній урожайності 53 центнери з гектар. Знов таки по рівню врожайності вже шостий рік Хмельницька область займає першість в Україні. Днями хлібороби області планують розпочати і сівбу озимих зернових. Для цього на сьогодні вже підготовили понад 240 тисяч гектарів ріллі. Це приблизно 80% до прогнозованих обсягів. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Далі у подільській панорамі така інформація. Не чекай на диво, а берись за діло. Дорожники області закликають місцеві громади самим займатися ремонтом доріг. Талант у спадок. Народний ансамбль танцю «Подолянчик» продовжує зрощувати нових майстрів хореографії. Спортивна форма замість білих халатів. Медична збірна України на чолі з хмельничанином виграла Кубок світу з футболу серед лікарів. Дорожники області закликають місцеві громади братись за ремонт автошляхів, адже коштів у державній скарбниці на цю справу катма. До того ж, сьогодні з'явилась можливість фінансувати ремонт доріг із місцевих бюджетів. В службі автомобільних доріг запевняють, будуть підтримувати і надавати консультації тим, хто все ж наважиться взяти справу в свої руки. Бюджету фінансувати ремонти місцевих доріг. Тепер це можливо згідно з новим законом про децентралізацію. Саме за таким принципом вже повинні розпочати роботу керівники органів влади на місцях. Закон про децентралізацію надає їм такі можливості. Залишається лише одне – перестати сподіватися на когось, взяти справу у власні руки і почати працювати. Якщо сьогодні міський голова звертається зі скаргою там, чи з проханням там, і говорить, що по його місту, по його селу, дорога в жахливому стані і розписує, які це проблеми, які наслідки вона несе за собою, а сам на рахунку має мільйони, які може спрямувати на цей ремонт, і йому дозволили в цьому році, законодавча база дозволила йому це робити, а він не хоче робити, тому що вони звикли, що це має за них робити держава. Першим, і як повідомляють у службі автодоріг, поки що єдиним, хто взявся за ремонт власних автошляхів, став Летичівський район. Там розробили і ухвалили програму розвитку доріг загального користування місцевого значення. Це вперше
за кошти місцевого бюджету проводяться і виконуються дорожні роботи на дорогах загального користування місцевого значення. Тобто ті, що є на балансі держави. Чекати на те, що ми можемо зробити самі на всіх сільських сесіях, вірніше сільських рад, ми приїжджали і пояснювали людям, що це необхідно нам зробити, ніхто нам це не зробить, крім нас. І люди з цим погоджувались, активно долучаються також, це ж не тільки кошти сільських рад, є інвестори, які теж активно по соціальних угодах теж ремонтують дороги. Йдеться не про капітальний ремонт автошляхів. У рамках програми здійснюються роботи з підтримання належного стану доріг. Було передбачено на фінансування цієї програми 862 тисячі гривень. Це з усіх сільських і селищних рад Летичівського району. Станом на 20 серпня уже перераховано було і освоєно 126 340 гривень. 19 числа перераховано ще додатково 258 489 гривень. Роботи виконує філія дочірнього підприємства «Хмельницький облавтодор» Летичівська дорожньо-експлуатаційна дільниця. Відкрити окремий рахунок іменно Летичів у нас в казначействі, вони вже поступили на рахунок, і ми вже здійснили проплати. І вони бачать результат, і вони над цим працюють. Таких рахунків повинно бути 20. У відомстві сподіваються, що найближчим часом досвід Летичівського району запозичать і інші громади. Адже громада – то велика сила. На День Незалежності Хмельниччина обереться у вишиванку. В обласному центрі відбудеться свято національного костюму «Жива традиція». Участь у ньому візьмуть колекціонери автентичного одягу та аксесуарів, майстри та етнографи. Розпочнеться свято о 12-й годині на Майдані Незалежності. Традиційно у Хмельницькому відбудеться виставка-ярмарок виробів декоративно-прикладного мистецтва. Ще одна родзинка свята – фестиваль вуличної їжі та борщу. А у всіх мікрорайонах міст відбуватимуться конкурси для малечі. Святкування відбудуться і у кожному райцентрі Хмельниччини. В планах заходів – концерти народної самодіяльності, конкурси для дітей, святкові ярмарки. Про дітей незалежної України, що прославили державу, йдеться про вихованців унікального півстолітнього народного ансамблю танцю «Подолянчик». Тисячі хмельничан завдячують «Подолянчику» путівками в життя, а для багатьох він став стартовим майданчиком у мистецтво. Створив же це унікальне мистецьке педагогічне середовище заслужений вчитель України Юрій Гурєєв. Днями Юрію Івановичу виповнилося б 80 років. Юрій Іванович Гурєєв, митець і педагог, залишив по собі на землі добру, вдячну пам'ять. Юрій Іванович – це людина, яку неможливо забути. Дуже шкода, я зовсім недовго мала можливість попрацювати з ним. Але я не забуду це ніколи, тому що це такий для мене скарб, це таке... Це такий досвід, і так як я продовжую займатися народною хореографією, я дуже сподіваюся, що він мені ще пригодиться. Олександра Делікатна після «Подолянчика» продовжує опановувати майстерність хореографії в Київському університеті культури і мистецтв. Цьогоріч за творчі здобутки Кабінет міністрів України нагородив її премією за особливі досягнення молоді в розбудові України. Саме «Подолянчику» завдячує Олександра своєю першою урядовою відзнакою. Я дуже щаслива тим, що це настільки приємно розуміти, що те, що ти робиш, його оцінюють, що це бачить, і що це важливо як для твоєї держави, як для твого міста. Про це говорив Юрій Іванович, коли працював в колективі, що головне завдання його не професіонала виховати, не професійного танцора, який там умопомрачительні трюки якісь робить, якусь техніку, а саме головне виховати достойного громадянина України засобами хореографії, засобами мистецтва, засобами українського танцю. Уже 7 років Іван Гурєєв очолює «Подолянчик». Справу батька продовжує син. Разом з ним працюють його дружина і донька. Родині Гурєєвих вдалося перетворити «Подолянчик» на дивовижну сім'ю. Подібного колективу в Україні немає.
Ми всі як одна єдина сім'я. Кожен допомагає одне одному. Педагоги – це наші батьки. І це якось сплітнює нас, зв'язує. Мені подобаються дуже танці. Я займаюся ними на протязі 10 років. Я цим живу. Для мене це все. Ансамбль «Подолянчик» за ці роки намагався традиції, які заложив Юрій Іванович в ансамблі «Подолянчик», продовжувати в своїх роботах в тій системі хореографічного навчання, яку створив Юрій Іванович. На базі балетмейстерських напрацювань Юрія Гуреєва в «Подолянчику» ще в 1999 році була створена хореографічна школа. Іван Юрійович і його помічники розвивають і збагачують досвід патріарха української дитячої хореографії, як справедливо називають Юрія Гуреєва в професійному середовищі. Тому не випадково, що «Подолянчик» продовжує отримувати найвищі нагороди на всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Машина часу по-подільськи. В історико-культурному заповіднику Межибіж розпочався 10-й ювілейний фестиваль середньовічної культури. Впродовж 3 днів на гостей чекають видовищні лицарські бої, майстер-класи із середньовічних танців, ярмарок майстрів та польова кухня, а також безліч цікавинок. Головний подарунок – це нова музична програма оновлена, нові фаєр-шоу програма «Театр вогню» з Білорусі, шикарніший, один з найкращих в Східній Європі. Ну і в цьому році ми збільшили містечко майстрів, де люди зможуть придбати і сувеніри, і самі щось виготовити, як традиційно вже, і зрозуміло зробити нашу ювілейну монету 10-го фестивалю. Крім того, передбачається презентувати ще від такий проект, як «Паспорт туриста». Фестиваль великий, один з найбільших в Україні історичних фестивалів. В цьому році на заявлено більше 25 історичних клубів реконструкції. У нас з'їхалось рекордна кількість учасників за всі часи проведення фестивалю. Зараз у нас десь близько 400 учасників там, з різних клубів України, Молдови та Білорусі. От. Насичена програма, цікаві гурти, багато різних боїв, різні номінації. У нас для глядачів багато різних там цікавих конкурсів, які вони можуть самі прийняти участь в цих конкурсах і виграти якісь там цікаві для себе призи. Борець з Хмельницького виступить на чемпіонаті світу в Сполучених Штатах Америки. Павло Олійник став єдиним представником області в складі української команди. 26-річний спортсмен у своєму активі вже має бронзу зі світової першості. Успішно виступав і на континентальних змаганнях, перемігши на чемпіонаті Європи. На змаганнях у Лас-Вегасі, які розпочнуться 7 вересня, розіграють перші ліцензії на Олімпійські ігри в Бразилії. Вони не тільки лікують, а ще й блискуче грають у футбол. Медична збірна України здобула перемогу в Кубку світу Воджіл Кап 2015. Змагання відбулися у США в рамках Чемпіонату світу серед лікарів. Команду співвітчизників очолив хірург, голова військово-лікарської комісії УМВС України у Хмельницькій області Василь Ілюшин. Хто ще увійшов до складу збірної і як люди в білих халатах виборювали золото турніру – дивіться далі. Алерголог, гінеколог, ендоскопіст, невропатолог, отоларинголог, травматолог, уролог і хірург. Такий склад медичної збірної України з футболу. Лікарям за 40, працюють у різних областях України, а з 2012 року разом грають за синьо-жовті кольори. Нещодавно команда повернулася переможцем із міжнародних змагань – Кубку світу Воджіл Кап 2015. У її складі зіграли й українські спеціалісти, які зараз працюють у Литві та в Лос-Анджелесі. Формат турніру передбачав змагання спочатку в груповому етап, як груповий етап. Ось, ми посіли в своїй групі перше місце, обігравши команду з Великої Британії і зіграли в ніч з господарями турніру командою Сполучених Штатів Америки, а також чемпіонами на той час командою Бразилії. Посіли перше місце і вийшли в півфінал на наших друзів-лікарів з Литви. Зустріч з литовцями закінчилася з рахунком 6-1 на користь українців. У фіналі наша команда зіграла зі збірною, до якої увійшли лікарі з Росії та Угорщини. Була дуже вперта, сильна боротьба. Видно, Господь Бог був на нашій стороні. Обіграли 4-3. Можна сказати, вирвали перемогу на останні хвилини.
були сльози радості, сильні емоції, незважаючи на вік. Та раділи не лише самі гравці. Дуже приємно було відчувати сильну таку емоційну підтримку наших українців, які працюють, проживають в Лос-Анджелесі. Люди з символікою державною підходили, з прапорами, співали гімн України. Одна перемога вже є, інші в найближчих планах. Результат є. В перспективі поїздка в Каталонію в 2016 році. Сподіваємося, що ми виступимо на гідному рівні. Тим більше підняли планку до такого рівня і з'явилася мотивація в багатьох спеціалістів, які ніколи не приймали участь в таких змагань по всій Україні. Ось думаю, що потенціал у нас дуже великий. Ярослава Іщенко для інформаційного випуску. До Дня Незалежності в Хмельницькому відбудеться Кубок України з велоспорту серед ветеранів. Відкриті міські змагання на шосе «Тур братів Стародубів» стартуватимуть вже 19-й раз. Вони заплановані на 23-26 серпня. До Хмельницького з'їдуться спортсмени з усієї України. Традиційно змагання відбудуться серед чоловіків та жінок у 9 вікових категоріях. На цьому «Подільська панорама» завершується. Залишайтесь з нами на телеканалі «Поділля Центр». Далі про погоду. 22 серпня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі плюс 9, плюс 14, вдень 21-26 градусів тепла. У Хмельницькому вночі повітря прогріється до 10-12 градусів, в день стовпчики термометрів покажуть 22-24 градуси із позначкою «плюс». У наступні три доби опадів не передбачається. Температура повітря поступово підвищиться, нічна до 12-17, денна до 23-28 градусів тепла.